ночью на конспектах, на виписках із учебників спалось дуже добре. Учасники ЗНО прибувають до пункту тестування, що базується у ХПІ. Основна сесія стартує хімією. Учениця 11 класу Поліна зізнається, перед іспитом трохи хвилюється. Я поки ще не определилась, куди іменно я поступаю хімію, тому що я ще з начальної школи мене привлекала хімія, там опыти всякі різні, різнообразні. Жалко, звісно, що в школах цих опитів немає. А от Владислав не бентежиться. Хлопець каже, за 2 місяці до ЗНО налаштував себе ставитися до тестів, як до звичайної контрольної. Напередодні, за словами Владислава, не повторював формули, а дивився, як накачати біцепс. Я на самом деле рассчитываю не на высокий, потому что я адекватно оцениваю свои знания и, честно сказать, их почти нет. Что-то там плаваю, но мені самому на самом ділі інтересно. Пускати до пунктів ЗНО починають о 9:50, щоб уникнути скупчень біля входів. Зайти на іспит можна протягом години. На вході роблять температурний скринінг. Із собою абітурієнти мають сертифікат ЗНО, паспорт та запрошення перепустку. Софія – відмінниця. Із 8 класу мріє стати лікаркою. Синдром отличницы какой-то немножко помешает, да, как-то те, кто слабее учится, наоборот, более уверены в своих силах, но в целом, надеюсь, все будет хорошо. Підтримати Софію прийшла вчителька хімії Анна Промоскаль. Жінка каже, у своїх учнях не сумнівається. Якщо діти добре здають математику, то це не проблема підготуватися. Але основна проблема, що діти на сьогодні не вважають в умі, вважають з допомогою калькулятора. Тому основна проблема при підготовці к ЗНО – це навчити їх вважати опять стовбик. В аудиторіях абітурієнти вже не такі балакучі. За партами сидять по одному в шаховому порядку. На столі тільки антисептики, вода, ручка та документи. У кожній аудиторії 2 інструкторів. Вони розповідають правила тестування та слідкують, аби ніхто не списував. Усі двері зачиняють о 10:50. І починаємо читати промову. В цій промові от написано права та обов'язки дітей. Інструктор починає, ми відкриваємо пакет, починаємо роздавати завдання. На годиннику 11:30. Розпочався перший іспит у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Сьогодні складають хімію. На складання іспиту з хімії відведено 150 хвилин. Як розповідають у Харківському центрі якості освіти, результати цього тесту учасники отримають 18 червня. І додають, у регіоні цьогоріч на ЗНО з хімії зареєструвалися 796 осіб. На жаль, з'явилося дуже мало. Явка 81% цього склала, 19% – це 152 чоловіки, чогось не дійшли. Наступним складатимуть ЗНО з іспанської, німецької та французької мов 24 травня, а 25 числа – з англійської. Цьогоріч абітурієнти можуть пройти тести з 5 предметів. 4 з них – це державна підсумкова атестація у формі ЗНО. Вікторія Яковенко та Олександр Лагутін, медіа група «Об'єктив».